Підліткові сутички та масові зібрання. У Чернівцях зупинили спробу неформальних бійок. Хвиля ПВК «Редан» докотилася до Буковини. Що це таке та хто може стояти за дитячими кривавими розвагами, розбирався чернівецький репортер. Це тупо «Редан» прийшов і така движуха проти «Редану». Це відео, на якому молодь не підбирає слів, завірусилося по усім телеграм-каналам та соцмережам Буковини. Група місцевих підлітків зібралася біля одного із торгувальних центрів. Для чого? Раз, два, три. Редан! Так викрикували назву руху неформалів, любителів аніме – Редан. Чернівецькому репортеру стало відомо, не допустили організувати масову бійку, яка є частиною зібрань правоохоронців. У соцмережах почали розбирати відео, вишукувати, хто був учасником цих сходин і шерити сторінки, начебто тих, хто знімав. У відповідь молодь почали записувати свої звернення. Ви перед тим, як постати якусь фігню, ви могли би перевірити цю інформацію? Написати мені або ще щось, чи маю я відношення до якогось відео і так далі. За інформацією із соцмереж, ПВК «Редан» – це не військова компанія. Це швидше прихильники мультфільмів аніме, неформали. Підлітки, які виступають проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. Молоді люди одягаються у такі от футболки із зображенням павуків. Очолює цей рух хлопець на ім'я Алі. Це гравець у Dota 2 і Counter-Strike. Про нього фактично більше нічого не відомо. Та найгірше, що перші сутички організували в РФ, і після хвиля зібрань зі штовханиною прокатилася містами України. Зокрема, у поліції та прокуратурі вже заявили, проводять розслідування, чи дійсно Росія причетна до нагнітання та популяризації цього руху у нашій державі. У Чернівцях правоохоронці закликають батьків більше спілкуватися зі своїми дітьми, обговорити цей рух неформалів та роз'яснити. Особливо у військовий час такі зібрання зовсім не розваги. Максим Берник, Генрієта Беух та Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».